Вітаю, друзі! Сапери на війні завжди працюють з долею ризику, однак важко уявити лінію фронту без їхньої роботи. Саме тому в програмі «Так просто з Христею Равлюк» ми сьогодні йдемо в гості, щоб поспілкуватися з військовим сапером, який чудом вижив після виконання завдання і зараз проходить реабілітацію, блогером Юрієм Гудименко. Вітаю, Юрію. Дякую за запрошення до твоєї гостинної оселі і за можливість поспілкуватися. Гості приходять з подарунками, тому це тобі вітаміни. В першу чергу бажаю здоров'я. Дякую. На здоров'я. Ти війну зустрів в Маріуполі. А чому саме там? Тому що ти напередодні все-таки підписав контракт з ТРО в столиці. Так сталося насправді. Пощастило, скажімо так. Колосально пощастило. Ми їздили, відвозили волонтерську допомогу до морської піхоти, яка стояла на той час в Донецькій області. Їздили з Тайрою і з Сержем Марко, відомим волонтером. Втрьох ми сіли в машину, поїхали спочатку в Марік. І планувалося, що ми там переночуємо з 23 на 24. І потім поїдемо собі на Верхньотурецьке, там де були позиції цього батальйону. Але так сталося, що вже 24-го зранку нас розбудили, сказали, що почалась велика війна. І відповідно плани довелось трішечки змінити. Тому ми ще десь більше доби охороняли цю базу в Маріуполі, допомагали, да? Тому що під час війни всі сили та засоби використовуються, навіть ті, хто не планував це робити, а ми насправді були до цього внутрішньо готові, тому вже приїхали зі своєю зброєю, з особистою, з формою, просто перевдягнулися зранку, натягли бронежилети, взяли зброю і пішли охороняти цю базу. А що найбільше тобі запам'яталося за час перебування в Маріуполі? Тому що Маріуполь все-таки було одне з найважчих місць на той момент, під час війни. На той момент воно відверто було не одним з найважчих, тому що орки наступали на підготовлені позиції і, відповідно, їх досить спокійно утримували наші війська. Обстріли, звичайно, міста були загиблі вже в перші години. Але найбільше запам'яталося не те, що коїлося в самому Маріуполі, а те, що відбувалося навколо цього в інформаційному просторі. Тому що ви ж пам'ятаєте, да, мабуть, 24 лютого таке дуже важко забути. І була величезна кількість паніки, неперевіреної інформації, вбросів від росіян, якихось вкидів, якихось фейків. Да? І мені здалося на той момент, що найголовніше це боротися саме з цим, тому що страшніше за паніку нічого немає, відверто. Особливо в перші дні війни, коли нічого не зрозуміло. І ми почали виходити в ефіри, писати пости про те, що там були вже на той момент панікерські абсолютно заяви, а можливо просто заяви російської пропаганди, да, про те, що Харків взято, Київ взято, Маріуполь взято. І ми почали просто спілкуватися з іншими військовими, які стоять там під Харковом, під Києвом, да, і відповідно виходити і казати, будь ласка, зупиніться, не поширюйте дурню, зараз ми в Маріуполі. Ось дивіться, ось місто, воно не взяте, над ним українські прапори. Ось там українські військові, все добре, працюють Збройні Сили, будь ласка, не сійте паніку. Потім ми там телефонуємо до Харкова, знову ж таки повертаємося, скажемо, і про Харків. З Харковом все добре, Харків не взятий, ідуть бої навколо міста. І намагалися заспокоювати українців, як можна, тому що нам було ще до початку війни зрозуміло, що як би росіяни не пішли, якими б силами, якими б маршрутами, то все одно вони програють.
Звідки така впевненість? Ти все-таки до війни готувався з 2014 року, і ти в лютому місяці конкретно, коли засоби масової інформації активно передавали нам інформацію від партнерів, що буде наступ, буде це, і ти розумів, що це дійсно станеться в лютому? Чи просто на якось інтуїції, на відчутті, як це тоді було? Знаєте, я нещодавно переглядав свої пости ще за 2014 рік, і я вже чесно про них забув. От вони там десь є, там в глибинах Фейсбуку. Я їх переглядаю. Дивіться, росіяни рано чи пізно підуть з Криму, з північного напрямку. Вони рано чи пізно, це вже після окупації частини Донецької, Луганської областей, Криму. Що вони підуть, що вони будуть атакувати, що вони будуть, ну, що вони на цьому не зупиняться. І я до цього був внутрішньо готовий, я не знав, коли це станеться. Але це мало статися просто за логікою. Ну, це мені підказує, ну, підказує і продовжує підказувати. Я ж історик за освітою, угу. Да? І просто велика кількість аналогічних ситуацій говорять про те, що такі підвішені конфлікти, як були у нас, коли конфлікт не вирішений остаточно військовим або політичним шляхом, що він завжди проривається. Завжди. Тобто не буває ситуації, коли можливо конфлікт заморозити на нескінченний термін. Да? Рано чи пізно стається прорив. Якась сторона все ж таки йде вперед, намагається військовим путем, військовим шляхом якось ситуацію вирішити на свою користь. Гаразд, ти історик. Як ти думаєш, все-таки дії керівництва були правильними? Тобто ми були готові до такого масштабу війни? Чи, ну, тому що історія циклічна, вона, в принципі, повторюється? Чи все-таки мало що нас навчив 2014 рік в плані керівництва країни? Я вважаю, що мало чому навчив. Я вважаю, що... На жаль, мені здається, що навіть ця велика війна може нас не навчити всьому, тому що після того, як ми розіб'ємо Російську Федерацію, після того, як вона зникне з мапи світу, все одно буде величезна кількість людей, яка скаже, ну все, ми ж задачу виконали, далі вони не підуть, ніколи вони більше не прийдуть, і можна спокійно розслабитись, скорочувати армію, скорочувати видатки на зброю і так далі, тому подібне. Якщо повертатися до початку Великої війни, то я абсолютно впевнений, що ми могли підготуватися краще. І я впевнений, що після кінця війни ми маємо дуже уважно перевірити в першу чергу своїх. Чому? Тому що я походжу з Запорізької області. Угу. І я знаю, що багато міст і ключових пунктів Запорізької області були здані фактично без бою. І активну участь в цьому приймала і місцева адміністрація, активну участь приймали в цьому люди в погонах. Я б дуже-дуже хотів, і не те, що я хотів, я вважаю, що це необхідний крок для виживання України в майбутньому, зробити так, щоб ми цю ситуацію для себе закрили, зробили висновки, покарали винних і дали наступним можливим колаборантам чітке розуміння, що зраджувати Україну ніколи не буває безкарним. Ніколи. А які містечка, за твоєю інформацією, здали без бою? Я не чув, наприклад, про бої під Бердянськом, який був одним з, і залишається однією з ключових точок на мапі, саме по лінії з Криму до Маріуполя і, власне, через яку відрізається сухопутна Україна від моря, і, власне, через який росіяни вийшли на Маріуполь з іншого боку. Тобто до цього ж, якщо ви пригадуєте, там бої там, умовно, з 15-го року, да, то бої йшли з одним напрямком Маріуполя, але Маріуполь не був оточений. Тобто абсолютно спокійно велася комунікація. А тепер Маріуполь було взято в облогу, і це призвело до падіння міста і величезних жертв. А Мелітополь, інші містечка? В Мелітополі були бої, але вони, ну, тут треба розбиратися, тому що бої були не з самого початку.
росіяни довго не наважилися входити в місто. Але потім бої були вже в самому місті. І після цього, ну, фактично, місто перейшло до лап росіян. Під Мелітополем були бої якісь з північного напрямку, а з південного, здається, також не було. Угу. Так само, як тобто і... теж дуже багато питань виникає. Так. Угу. Ну, тобто, я знаю, звичайно, що там... Ну, тобто, є дві крайнощі. Є дві крайнощі, да? Перше, казати, що ми були до війни абсолютно готовими. І не... ані військове, ані політичне керівництво, ані там військові, ані там поліцейські не зробили жодних помилок. Це одна крайнощ. З іншого боку, не можна сказати, що все було погано і нічого не було зроблено. Це неправда. І на прориві з Криму, наскільки я знаю, майже в повному складі загинула 59-та бригада і 137-й окремий батальйон, і ще багато військових підрозділів, да, які намагалися прикривати пришиєк. І... Але потім росіяни вирвалися на оперативний простір, і фактично їм вже ніхто не заважав. Да. Тобто, ну, ми маємо зрозуміти, чому так відбулося, ми маємо зрозуміти, де наші дії були правильними, де вони були неправильними. Да. Тобто, ну, жодна з цих крайнощів вона не відповідає дійсності. Іншими словами, треба зробити висновки. Абсолютно вірно. І провести люстрацію. Чого не було зроблено? Можна назвати це люстрацією. Люстрація – це більше політичний термін. Угу. Да? А тут ми говоримо про, скоріше, про правосуддя. Да? Угу. Тому що якщо, справедливе, якщо десь була помилка, да, то треба цю помилку проаналізувати. Якщо десь була свідома зрада, да, ми ж знаємо, що велика кількість тих, хто зараз є відкритими колаборантами, да, вони ж до цього були громадянами України, вони жили в Україні. Не були там завезені десь за кордону, да, той же самий Сальдо, да, чи там цей покійний Стрімоуса, да, вони ж були тут. Вони були тут, вони робили антиукраїнські заяви. Вони відверто діяли проти України, і фактично вони вже тоді, ще от, до початку Великої війни, була можливість з ними абсолютно по закону вчинити, і тоді ми мали набагато менше проблем. Ну, реально, набагато менше. Все так само в Запорізькій області. Да? Тобто там цей самий Балицький, да, який колишній народний депутат, який зараз очолює окупаційну адміністрацію, ну, він же завжди був таким. Його ж не переклинило. Ну, як і вся ОПЗЖ, любим Боже, правду. Як і вся ОПЗЖ, да? Угу. Тобто просто... Ну, в якийсь час ми не звертали на це уваги. Ми, це не ви, не я. Да? Ну, зрозуміло, так. Ми – це відповідальні органи, які мали б слідкувати, да, за антиукраїнськими заявами, за антиукраїнською діяльністю. На це просто закривали очі. І це призвело до того, що такі люди, як Богу... Ну, я знову ж таки до Запорізької області, да, тому що просто... Через те, що я там 30 років прожив, я там все, ну, все це знаю. Да? Богуслаєв з Мотор Січі, да? Та він завжди був, ну, він завжди був проросійським. Якщо ми зараз просто проаналізуємо його вислови, да, там, за останні декілька років, там на 10 статей набереться. Ну, тобто, але через те, що він ресурсний, він же ж червоний директор, да? Він впливовий і так далі, він був на свободі, і це призвело до величезних наслідків. Так само з Балицьким, так само з Стрімоусом, з усіма іншими. Абсолютно. І таких назбирається ще дуже багато. Зараз, під час війни і після перемоги. Повернемося до тебе. За станом до здоров'я все-таки в тебе був білий білет. Але ти пішов в ТРО ще за 2 місяці до початку повномасштабного вторгнення. Що мотивувало особисто тебе? Я знав, що буде війна. Ну, я знав, що буде війна. Відповідно, що робить людина, яка знає ситуацію, яка буде за декілька місяців, або за декілька навіть років, яка різниця. Ми намагаємося підготуватися і зробити, знову ж таки, якісь висновки. Да? Висновок дуже простий. Якщо починається війна, то треба бути в армії, тому що армія буде захищати твоїх близьких, армія буде захищати твої міста. І армія – це взагалі найправильніше з моральної точки зору і найбезпечніше з точки зору логіки місце. Тому що
росіяни будуть воювати структурою, яка називається Збройні сили Російської Федерації. Протидіяти їм може тільки структура. Ставати частиною цієї структури – це найбільш правильне рішення, яке може, може тільки бути. А чому став сапером? Це випадково. Ж одна з найнебезпечніших професій на війні. Зараз немає. Менш небезпечних професій чи більш небезпечних професій є. І ми всі побачимо ці професії. Це професія інстаграм-блогерів, інстаграм-військових. Да? Після кінця війни ми побачимо величезну кількість ветеранів інстаграмних або там тіктокних війн, які будуть виходити і казати про те, що саме тут ми з вами звільняли там такі-такі-такі місця. І будуть розповідати про те, які неймовірні подвиги вони робили в житті, не бувши в жодному окопі. Буде таке, на жаль. Воно вже трошки є, тому що ми з друзями, з побратимами, ми просто залюбки дивилися і мали величезну кількість розваг, коли ми дивилися там кількість якихось там. Там політиків, депутатів, які там прямо в камуфляжах, таких дорогих, да, в таких там новеньких, красивеньких бронежилетах, да, в чистенькому взуті, в такому, знаєте, з іголочки просто там фотографуються десь на фоні якоїсь красивої вивіски, там і там кажуть: от ми тут з вами разом. Так чого сапер? Сапер випадково абсолютно. Я коли повернувся, я ж затримався на Донеччині на початку війни. І тільки на третій день Великої війни Петро потрапив до Києва і, власне, прийшов в розпорядження свого батальйону. Моя рота, до якої я був приписаний, вже виїхала на завдання. І з нею не було абсолютно ніякого зв'язку. І, навпаки, відрізана комунікація. Да? Тобто люди виїхали на завдання, і до них не можна там зараз просто приїхати і сказати: «Привіт, я ж з вами, давайте разом». Я затримався це була на той момент Солом'янська райдержадміністрація, в якій базувався наш батальйон. І банально треба було до когось прибитися, хоча б переночувати, да? Тому що вже ніч була на дворі. І ми з Йомі були на той момент в саперному відділенні. Запросили мене до себе, я прибився до них. Вночі був перший, скажімо так, вогньовий контакт. Зранку в них почалася робота. Я ж, що я буду просто так сидіти, да, і чекати свою роту? Ні, ми почали. Тобто працювати. Вчився на ходу, я правильно розумію? Всі вчились на ходу. Угу. Ну, на всю тоді, уже в березні ми так підрахували, там у нас було фактично рота саперна, а професійних саперів, людей з досвідом було, може, 5 з них. Тобто всі вчилися на ходу. Ну, дякувати нашим друзям. Профі змогли нас навчити швидко, потрохи всьому тому, що вони знали. І хоча досвіду в нас було не стільки, скільки в них, скільки в людей, які там роками відслужили в саперних ротах, на складах, да, але тим менше з тим вони дали нам той базис, на якому ми змогли далі якось вчитися. Ти розміновував Київщину. Що тебе найбільше здивувало після подарунків, які в руках залишили орки? Переважно Київщину я мінував, а розмінував я Харківщину. Насправді вони нічим не здивували. Більше частина того, що вони залишали, да, це дуже, дуже примітивний підхід, насправді. Це не те, що ти очікуєш там з фільмів, да, це, дивіться, ми коли говоримо про саперну роботу, да, тобто ми уявляємо собі в першу чергу те, що проти тебе буде працювати людина, яка має час і можливість вигадувати якісь каверзи, да. Таке буває. І такі випадки, вони поширюються, і ми про них чуємо, да, як там ляльки минують, да, як поранених минують, в тому числі, і своїх. Дуже багато демонстрували в метро оці ляльки заміновані, да, що залишали в нас в Києві. Але
було таке, і таке було в і буде в будь-якій в будь-якому регіоні, коли який ми будемо звільняти. Але це найбільш яскраві випадки, і такого вони роблять не таке вони роблять не дуже часто. Це не означає, що можна розслабитись, але 99% того, що ми знаходили, і того, що ми, на жаль, на чому гинуть і продовжуватимуть гинути українці, да, це щось дуже примітивне. Реально. Просто розкидання. Тобто розтяжки, розкидані протитанкові міни, встановлені протипіхотні міни, да? Тобто заміновані там якісь там ящики з вибухівкою, там вже там, да? Тобто з мінами. А було щось таке, що тебе реально, от ти дуже сильно запам'ятав, що тебе реально здивувало, от якась ситуація та, під час. Ну, таких ситуацій було дофіга, і не сказати, що вони. Це була робота, да? Тобто робочі випадки. Да? Ну, довелося там град, що не розірвався, там витягувати з газової труби. Да? Тобто там все в газі, там довелося залізти, це на Салтівці було, в Харкові. Довелося залізти всю газову трубу, витягти цей град, да? І дуже сильно молитися, щоб не було іскри, тому що відбудеться подвійна детонація, і воно тобі нафіг не потрібно. Ну, з іншого боку, ти не встигнеш на це зреагувати, і в принципі, немає різниці. Запам'ятовуються, зокрема, настільки небезпечні, тому що якщо ти цю небезпеку минув, то не така вона вже була і небезпечна ця ситуація. Да? Запам'ятовується щось смішне, переважно, реально. Тобто там якісь ситуації, да, коли ми там неподалік Фельдмана Копарку, там така розвилка велика, і вона там йшли важкі бої свого часу, і вона повністю засипана була снарядами, що не розірвалися. Там. Просто там реально все. Від смерчів, від градів, від ураганів, від арти. Там, просто реально поле засіяне, і от ти просто бачиш, що воно там все в трубах цих. І ми йдемо з товаришами, там тихенько перевіряємо все, да, там дуже обережно, тому що трава ще висока, літо було, і дикий крик одного з наших там: «Пацани, стоять, не двігаться!» Ми ж всі замерли, тому що реально ми ж розуміємо, що тут небезпека на кожному кросі. Да? Але просто цікаво, що могло викликати саме таку реакцію на фоні всього того, що відбувається навколо. Да? І ми так дуже обережно повертаємось, так, знаєте, тільки корпусом, щоб ноги не робили зайвих кроків. Повертаємося, намагаємося зрозуміти, звідси цей крик, що він означає. І мій товариш Серко кричить: «Тут змія!» І звичайно, що ми це запам'ятали. Ну, да? Зрозуміло, так. На мінному полі іншої небезпеки немає, дійсно, окрім змії, яка там повзає. 27 червня тебе було поранено під Харковом. Угу. Як здоров'я зараз? Як проходить реабілітація? І чи допомагає держава? Я за весь цей час, наскільки я пам'ятаю, я ще жодної копійки не віддав за лікування. В нас чудові лікарі, насправді, чудові хірурги. Я, чесно, в якийсь момент я втомився рахувати операції. Їх, здається, великих було десь 12 або 13. Ще одна маленька залишилась. Прилетіло дуже серйозно, тому якби оговтуватися буду ще якийсь час. Станом на зараз ходити я вже можу потрошки, а рука все ще не діє, рука буде діяти, вона фактично паралізована, якось буде діяти десь через півроку. А повністю не відновиться взагалі ніколи, занадто важке поранення, тому тепер звикаю бути лівшою. І якби вчитися потроху працювати лівою рукою замість того, щоб було право. Ехо війни, що робити. Але в інтерв'ю CNN, яке було дуже здивоване твоєю позицією, ти зазначив, що після реабілітації ти хочеш повернутися на фронт і далі продовжувати
воювати. Чи не пропало зараз це бажання з огляду на те, що тобі довелося пережити, і з огляду на ту інформацію, яка лунає зараз з позицій наших військових, зокрема, наприклад, у Бахмуті, що росіяни поміняли тактику війни, і зараз вона трошки по-інакшому, ніж була там навіть в Маріуполі, чи там в Харкові, чи під Києвом? Ну, дивіться, зараз моя логіка не змінилася, тобто я нікуди з армії діватися не планую, тому що війна не закінчена, відверто. У мене ще дуже багато там питань до росіян залишилось. З іншого боку, зараз я розумію, що я не можу працювати сапером, ну, тому що одноруких саперів якось не дуже багато чого можуть робити. Да? І, відповідно, коли закінчиться там реабілітація, да, я думаю, що я знайду, як працювати в армії, на користь армії, на користь України, те, що можна робити поки що однією рукою. Да. Я думаю, що такі місця є, і є місця, де від мене може бути користь, і поки йде війна, я сподіваюся бути в Збройних силах. На початку нашого інтерв'ю ти зазначив, що ти вступив одразу в інформаційний фронт. От після Бучі, Ірпіня, після Маріуполя, після Харкова. Чи є для тебе хороші русські? Звичайно, є. Хороших русських безліч. Ми і мій підрозділ, і мій 130-й батальйон територіальної оборони, ми активно працювали над збільшенням кількості хороших русських. На жаль, особливості саперної роботи полягає в тому, що дуже важко зібрати одного хорошого русского з того, що залишилося після підриву, але навіть хороший русский, який перетворився на 200 шматочків, є єдиною версією того хорошого русского, якого можна в принципі уявити. Да? Ну, все, ми не воюємо з хороші русські. Вдягнені в форму Збройних сил України і виконують задачі, поставлені командуванням Збройних сил України. Є такі росіяни, етнічні росіяни, да, вони воюють за нас. І це єдині нормальні росіяни, які своєю кров'ю, ризикуючи життям, можуть заслугувати статус тих, хто не брав участь у цих злочинах. Тому що фактично ми ж говоримо про що? Ми говоримо, згадуючи Бучу, згадуючи Ірпінь, згадуючи Бородянку, да, Марік, всі інші міста. Ми про що говоримо? Ми говоримо про те, що цей процес, він не відбувся сам по собі. Були роки і роки, були люди, які голосували за Путіна, були люди, які йому не заважали, були люди, які самі для себе прийняли рішення бути карманною опозицією, саме карманною. Да? Були ці Навальні з Кримця на бутерброд, да? Ну, покажіть, будь ласка, хорошу руську, який не несе відповідальності за все це. Іншими словами, хороший руський – це мертвий руський. Так. Ну, іншого варіанту немає. Угу. Причому, тому що тільки мертвий росіянин не несе загрози нових Буч, нових Маріуполів, не несе загрози нових репресій, не несе смерті моїй нації. Головний наш ворог зараз – це, звичайно, що паніка. Але ми бачимо, що рашисти продовжують обстрілювати наші мирні міста, зокрема, і цього тижня. Ми всі постраждали і фактично жили без світла, води якийсь період часу і без тепла. Що ти порадиш людям, які залишаються в наших мирних містах? До чого готуватися і що діяти? І як діяти? Я виходжу з того, до початку інтерв'ю, до включених камер, говорили про фаталізм. Да? Угу. Я виходжу з того, що готуватися завжди треба до найгіршого, тому що якщо найгірше не станеться, то ви просто видихнете, да, і продовжите жити спокійним життям. Але якщо воно станеться, то ви будете до нього готові. Тому я б радив дійсно людям і зараз, і після війни мати при собі стандартну валізку, тривожну, да, називаємо її так, мати якийсь набір води, да, там, банально якийсь там пауербенк і всього іншого, це не буде зайво.
Ну, я в дитинстві не розумів свою бабусю, яка пережила Голодомор, да, і тепер у неї там є постійно запас солі, гречки, там ще чогось іншого. Я її не дуже розумів. Я впевнений, що мої онуки також мене не будуть розуміти. Да? Але ті, хто пройшов це в свідомому віці, будуть це пам'ятати. І нічого страшного в тому, щоб там мати якісь там невеличкі запаси, ну, нічого страшного в цьому не буде. І ми всі маємо розуміти, що зараз Росія, яка не змогла знищити Збройні сили України, приходить до атак на, ну, окей, на беззбройні сили України. Да? Вона атакує пологові будинки, вона атакує лікарні, вона атакує цивільне населення. Да? Але ми все ж таки залишаємося силами України. І я абсолютно впевнений, що будучи готовими до найгіршого, ми прийдемо до найкращого. А виїжджати людям порадиш чи залишатися? Особливо з огляду на цього тижня ситуацію в Києві. Ви знаєте, я, ну, кожен робить свій вибір сам, да? Я в будь-якому випадку залишусь тут. Але я думаю, що, ну, зайвим не буде виїхати в будь-якому випадку тим, хто не приймає активну участь у бойових діях. Чому? Тому що це зменшить в будь-якому випадку це зменшить навантаженість на комунальників, це зменшить кількість навантаження на енергомережі, на все інше, тому що зима буде важкою. І, ну, тут же така сама ситуація, як при обороні міста. Да? Є люди, які приймають в цьому активну діяльність, є люди, які намагаються тут вижити. Чим, ну, трошки цинічно буде звучати, да, але чим менше ти витрачаєш, там, як, наприклад, як армія, да, там, чим менше ти витрачаєш енергії на те, щоб допомогти прямо тут і прямо зараз цивільному населенню, беззахисному, тим більше часу ти можеш вбивати росіян. Да, так само і в цій ситуації. Якщо люди перемістяться кудись там у Європу, якщо вони можуть собі це дозволити, то трошки буде легше і комунальникам працювати, і менше жертв буде відповідно, і менше будуть навантаження на медиків. Це, ну, це математика війни. Ми не твоя сім'я залишається з тобою чи планує евакуацію? Моя родина, моя дружина з дитиною були за кордоном до кінця весни. Ну, поки що вони тут зі мною. Однак, попри все, ти залишаєшся оптимістом, і тобі завжди весело. Навіть в історії, коли тебе було поранено і ти потрапив в лікарню, ситуація була надкритичною, тобі було дуже весело. А є щось, що ти боїшся? Чогось? За себе? Мабуть, ні. Ні, насправді, я дуже боявся в першу секунду після поранення, мені просто очі закидало землею, і я дуже боявся всю секунду, що я залишуся сліпим. Ну, мені, ну, прям було дуже дискомфортно від цієї думки. А за себе зараз, та ні, я вже досить багато всього бачив в житті, щоб щось боятися. Я боюся за близьких, звичайно. І я боюся за щось, на що я не можу ніяк вплинути. Ну, тобто, таких речей, ну, не так багато, але я боюся за те, що зараз може відбутися ситуація, в якій ми якимось дивом програємо цю війну, наприклад. Чому в тебе такі думки виникають, що якимось дивом ми програємо? Тому що, як би нам зараз не було. Ну, тобто, ми ж роздивляємося ситуацію в моменті, да? Тобто, в моменті ситуація для нас виглядає важкою, дуже важкою. Ми під прицільними обстрілами, у нас важкі бої на Бахмуті, в інших містах, да? В нас гинуть постійно військові, в нас гинуть цивільні, в нас проблеми з енергетикою, тобто, ну, там, нас чекає важка зима. Станом на зараз нам здається, що ситуація дуже важка. Але насправді, якщо б нам там 24 лютого сказали б, народ, дивіться, ось росіян виженуть з Київщини, з Сумщини, з Чернігівської землі, ми звільнимо Херсон, ми звільнимо
відгонимо їх там по Харківському напрямку, да, ми зайдемо знову в Луганщину, ми зайдемо знову в Донеччину, да, росіяни так і не зможуть там посунути лінію фронту тут, ми вистоїмо отут, ми отримуємо таку зброю, то з точки зору 24 лютого, 5 ранку, ніхто б не повірив. Да, ніхто б не повірив в таку, ну, в таку чудову ситуацію. Да? І з точки зору початку війни, наша ситуація зараз, вона не те, що не критична, вона, ну, настільки чудова, що в неї гріх вірити, ну, насправді. Тому я якби намагаюся розглядати ситуацію в динаміці, я розумію, що ситуація буде для нас становитися все краще. І я розумію, що ми приречені перемогти. Але я боюся, що я ж людина, да, я ж помиляюся. Ну, жодна історична освіта не дає гарантії. І я боюся, що може бути там якийсь там 0,01 там доля відсотка, в якій Україна програє цю війну. І я боюся за це, тому що занадто багато ми зробили для того, щоб перемогти. Тому ми приречені перемогти. І я думаю, що треба відкидати в будь-якому випадку оптимісту, такому як ти, подібного роду навіть на 0,0001% такі думки. Читала в одному з твоїх інтерв'ю, що побратим, який витягував тебе, коли з тобою трапилося поранення, тягнув тебе 10 метрів, і він коли тягнув, зрозумів, що тягне попри тіло свого старшого брата, да, який, на жаль, загинув від тієї самої міни, що тебе уразила. А чи віриш ти в таких випадках в долю? Я завжди, в принципі, в неї вірю. Я вірю в... Ну, знову ж таки, да, мій фаталізм, він не бере до цього відношення, але я бачив забагато подій за своє життя, які, ну... Ну, дуже важко можна назвати просто збігами, да? Навіть з точки огляду на статистику. Тому... Щось можна назвати? Яка подія? Та, ну, на війні було безліч випадків, коли люди, які мали загинути, дивом рятувалися, да? Що ну, абсолютно якісь неймовірні події, які, ну, так, навскидку я можу. Ну, буде некоректно казати за там, учасників там, події, в яких я не приймав участь. Да? Але насправді кожен військовий, я думаю, може згадати декілька випадків, коли мало щось статися, але не сталося. Угу. Абсолютно точно. І після цього якби в долю я, звичайно, вірю, тому що в кожного вона своя. І я просто намагаюся це поширити від окремих людей, да, до цілих народів. Тому що ну, в українського ж народу також є своя доля, да? І мені здається, що вона не така, як ми думали до Великої війни. Тому що, от, знову ж таки, да, в ретроспективі, ми казали, що український народ він любить тужити, да, там, бідкатись, да, там, співати таких сумних пісень і все таке. А з'ясувалося, що ми абсолютно агресивні, бойові, готові дати здачу будь-кому. І ми готові до бою в будь-якій ситуації. І ця доля мого народу, мені здається, набагато краще, ніж так, як ми самі себе сприймали до цього. Однозначно. Твої дописи і життєва позиція викликають в людей виключно позитивні емоції. А що тобі конкретно допомагає триматися на плаву і не падати духом? Де береш ресурс? В родині. В батьках, в друзях, в оточенні та в будь-чому насправді. Це не питання якогось серйозного ресурсу. Да? Тобто, навпаки, коли ти сприймаєш все навколишню ситуацію з оптимізмом, але залишаєш якусь долю там, похвилюватися, там, долю відсотка, да, похвилюватися на майбутнє, ну, життя воно ж виглядає легшим, тому що. І стає легшим набагато, тому що будь-яка ситуація може бути гірша. Будь-яка, абсолютно. І коли ти думаєш тільки про найгірше, то ти сприймаєш світ так, як нібито він ворожий до тебе. Але ж світ чудовий. Він красивий, він привабливий. Да? У нас чудові люди.
з якими приємно спілкуватися завжди. І ну, навіщо ж тоді сумувати в той час, коли для цього, ну, який ще не прийшов. Да? Звичайно, що я сумую, звичайно, що мені важко сприймати новини про загибель друзів, да? Там, про важкі поранення, про ще щось. Але ну, я вам гарантую, що немає більш позитивного, ну, умовно, так? Як ви, ну, от я заїжджав до свого друга в шпиталь, до свого товариша, до джитера, йому відірвали частину ноги, мінний лепесток, так, російську. Да, там ми вдвох були на цих на інвалідних колясках, да, але ну, це був абсолютно момент позитиву, тому що ми жартували, там якусь ну, єрець несли, ну реально, тому що так легше, так банально легше жити, щоб, ну, щоб з тобою не сталося, тому що те, що виглядає страшним для тебе, воно може тебе потенційно просто вбити, воно тебе може довести до якоїсь абсолютної депресії, всього такого. Але життя триває. Бачиш, у мене вже твій кіт якби якось примостився до мене, я бачу, що ми подружилися. Ця війна вже очевидно на знищення нації. Що для тебе буде перемогою у війні? Ну, дивіться, це одне з найскладніших питань, на які нам усім доведеться відповідати насправді. Чому? Війна ж не за кордоном. Насправді, вона ж не за, ну, не за лінії на мапі. Да? Ми вже перемогли, я це розумію, тому що війна дійсно велася за наше знищення, і знищення не відбулося, і вже не відбудеться. Крапка, все. Жодні погрози, ядерні, неядерні, нічого не зможе це змінити. Ми вижили, ми залишились українцями, і все. Тут ми перемогли. Але абсолютний спокій в цьому питанні я здобуду не тільки, коли ми вийдемо там на кордони 91-го року, чи не тоді, коли ми будемо присутніми на суді над Путіним, Лукашенко і всіми іншими військовими злочинцями. Навіть не тоді, коли ми знищимо всіх російських союзників на наших кордонах. Да? Тому що, окей, ну, ми можемо вийти зараз на кордони 91-го року. Чи зміниться, ну, як ми гарантуємо відсутність ракетних обстрілів? Ракетні обстріли ведуться з Каспійського моря. Ну, ніяк. Ніяк. Як ми змінимо те, що в Придністров'ї, в окупованому Молдовському Придністров'ї, стоїть російська військова база? Вона там і продовжить стояти після нашої перемоги? Ми будемо вимушені тримати там війська? Ну, мабуть, ні. Як ми віднесемося до того, що в Білорусі продовжить правити Лукашенко? Ну, що, як ми віднесемось до того, що до працівники військових аеродромів, з яких злітали російські літаки, які знищували наші громадяни, наші міста, що вони будуть просто повертатися додому? Ні, для мене це не перемога, це напівперемога, але остаточно для себе я поставлю крапку в цій війні, тільки коли останній військовий злочинець, і я не кажу там про людей рівня там, якихось генералів чи якихось тиранів, там, типу Лукашенка, да? А коли останній... Я підберу слово більш цензурне, да? Ми запікаємо, якщо що. Коли останній кат і вбився українського народу, який би, хто б він не був, рядовий, нерядовий сержант, да? Який брав участь у катуваннях в Бучі, в Ірпіні, в Маріку, який розстрілював наших полонених, який катував їх. Да? От коли останній отримує кулю з них, з усіх, от ця куля буде крапкою в війні. До того моменту, поки не покарані всі наші колаборанти, поки тут у нас працюють проросійські сили якісь, а вони працюють. Ну, той факт, що ОПЗЖ заборонено судом, нічого не змінює в тому, що фракція ОПЗЖ просто перейменувалася в парламенті і продовжує там сидіти. Ну, там, поки всі вони сидять на своїх місцях, війна не буде закінчена. Для мене. А тут кожен буде відповідати сам на... Я розумію, що люди хочуть миру. Я розумію, що для них, я думаю, що вихід на кордони 91-го року буде перемогою. Для мене ні. Ти лідер політичної сили. Був. До початку Великої війни. Ну, зрозуміло, бо всі політичні партії зараз призупинили свою діяльність. Військовий і блогер. А ким бачиш себе після перемоги?
Я б хотів створювати щось нове. Тому що блогером, ну що таке блогер? Да? Блогер – це як це фактично людина, яка може свої думки поширювати на більш широку аудиторію. Mm-hmm. Да? Це принципово не відрізняється від публіциста чи людини, яка говорить про мови. Да? Просто ніяк. Я б хотів, щоб в Україні була критична маса людей, які схожі зі мною думками, і які будуть готові вирішувати якісь серйозні проблеми. Проблем буде дофіга, якщо чесно. І ми не можемо, ну, я не можу просто сказати. Чи наразі? Слухайте, наразі, ну, наразі йде війна, я молодший сержант Збройних сил. Мене влаштовує це. Ну, угу. Єдине, що тут зараз моя головна задача – знайти себе, якби, знайти, що може молодший сержант зробити для перемоги, там, будучи пораненим. Да? Це зараз моя головна задача. А після війни, я час думаю, покаже, що буде безліч, да, можливостей. В своєму інстаграмі ти зазначав, що свого часу мріяв стати героєм. Було таке. Чи відчуваєш ти, що ти вже став цим героєм? Абсолютно ні. Ну, я знаю багато людей, які насправді є героями. І мені до них ще рости, насправді. Реально, це не те. Але я думаю, що ця мрія все-таки здійсниться. Я про це дізнаюсь вже на пенсії, скоріш за все. Але тим не менше, орден за мужність ти отримав. І я думаю, що багато українців насправді, якщо не більшість і не всі українці, вважають тебе героєм. Це означає, що це моя проблема, тому що занадто мало розповідав про своїх друзів, які є героями більше за мене. Ну реально, ну це факт. Тому що той факт, що я просто більше публічна особа, да, він не означає, що ті люди, які тим же наказом, що я, отримали цей орден, да, Шерлок, який загинув, не встигнувши його отримати, да, Марвел, який загинув в тому ж бою, Сірко, який зараз живий і працює на фронті, да, ну, вони герої. А я просто більш відомий. Ну, це не впливає на героїзм ніяк. Насправді кожен, хто воює і бере участь у цій кривавій війні, є героєм для всіх українців. І це абсолютно справедливо. Юра, я тобі дякую відверту, просту, щиру і душевну розмову. Бажаю, в першу чергу, здоров'я, щоб швидко закінчилась твоя реабілітація, і ти з новими силами зміг повернутися і займатися улюбленою справою. Але якою б вона не була, але щоб якнайшвидше була оця омріяна тобою перемога і якомога менше постраждало людей. На жаль, людей, які віддають своє життя за нашу територіальну цілісність і незалежність. Глядачам нагадаю, що гостем програми «Так просто» з Христою Равлюк був військовий сапер, блогер Юрій Гудименко. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, і разом ми збережемо Україну.